Так монтують металеву конструкцію даху будинку на Стрийській, який зазнав руйнувань після ракетного обстрілу у липні. Тоді найбільше пошкодило 4 будинки. Зараз триває їх відновлення. Там вже фактично йде до завершення по металу, а потім піде той. Ще дерево зверху. Тут вже готово. Під перекриття, під дах. Тут ще маємо піднімати вище. Як тут тільки вдарило ті розвалини, то що то ми розбирали. І отак потрохи то все відновлюємо. У нас тут різні. То і мурівка, і моноліт перекриття робимо. Там ще розчищаємо. На час відновлення усіх мешканців цих 4 будинків, оце 64 людини, відселили. Вони кожного місяця отримують грошову компенсацію з міського бюджету на оренду житла. Людмила Лаптєва – одна з мешканців зруйнованого будинку. Каже, зараз живе у селі, але кілька разів на місяць приходить сюди оглянути свою квартиру. Хотілося б, хоча б почали вже черепицю ложити, тому що в людей на 4-му, ми на 3-му повністю затекло. І через те я не знаю. Збори були недавно, що вони там сказали, що до зими зроблять. Він показував, в нього там плесінь була, він ремонт тільки зробив. Так що там. Ну і сусідка з другої сторони. Я не знаю, як так сталося, що наша квартира вціліла. На якому етапі відновлення кожен з 4 будинків, розповіла виконувачка обов'язків голови Франківської районної адміністрації Ольга Струмеляк. 62-й будинок. Це вже змонтовані металеві конструкції під дах і будуть вже встановлювати керамочерепицю. І на другий тиждень вже будуть встановлювати вікна і вхідну браму в 62-му. 64-й, який найбільше був пошкоджений, де були пошкоджені і зовнішні стіни, і перекриття. Зараз відновлені перекриття між першим, другим поверхом, другим, третім і третім, четвертим. Відновлюються зовнішні стіни, будемо мурувати, заливати з монолітне покриття під також каркас для встановлення металу керамочерепиці. 66-й будинок, в нас вже відновлені зовнішні стіни і залите монолітне покриття, і буде монтуватися металева конструкція. 68-й будинок, в нас вже до 4-го поверху вставлені дерев'яні вікна. І вже почали перекривати керамочерепицею. До грудня планують повністю відновити зовнішні стіни, накрити дах, відновити вікна і вхідні двері у всіх 4 будинках на Стрийській. Після завершення зовнішніх відновлювальних робіт візьмуться за внутрішні реставраційні роботи. Відновлять під'їзди і усі комунікації. На сьогоднішній день дуже важко сказати, коли люди можуть заселитися, але об'єктивно до Нового року люди не заселяться, навіть в ті будинки, які найменше постраждали, це 62-й і 68-й будинки. Планується десь, ну, можливо, лютий-березень, вони ці два, а ті, що найбільше постраждали, то буде пізніше. Вартість відновлення одного будинку – близько 11-12 мільйонів гривень, повідомила Ольга Струмеляк. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.